Видавництво «Клуб сімейного дозвілля» вкотре презентує широку палітру літературних новинок українських і світових авторів на щорічному книжковому форумі у Львові. Серед найбільш очікуваних видань 2018 року – ініціації Люко Дашвар, кінороман Сергія Жадана «Ворошиловград» і світовий бестселер трьох авторів «Курячий бульйон для душі». Серед запрошених авторів, які відвідують форум видавців, Василь Шкляр, Володимир Лис, Макс Кідрук. Ще дуже багато перекладної літератури ми привезли, нонфікшену різноманітного, які обов'язково будуть у топах продажів як на нашому стенді, так і після форуму видавців. Загалом видавництво цьогоріч пропонує читачеві більше 70 нових книжок. Видання вражають якістю та вибором. Художні романи-бестселери, мотиваційна література, бізнес-посібники. Також впродовж форуму відбуватимуться автограф-сесії, цікаві презентації та зустрічі з авторами. Шукайте стенд видавництва «Клуб сімейного дозвілля» на першому поверсі Львівського палацу мистецтв, що на вулиці Коперника, 17, та отримуйте справжнє задоволення від читань.